130 років з дня народження генія, як би зараз сказали, комплектиста, тобто людина, яка в собі уособлює не тільки, от як Шандер, кларнетист, знов таки, тарагодіст. І головне, він співець органу, він дає голоси. Орган, він же співає в прямому сенсі цього слова, правда ж? І ви налаштовуєте ці голоси. Ви як той, хто це попросив, вовк, да, щоб йому зробили інше горло, щоб він міг цих козлят з'їсти, щоб він співав як коза. От ви не козам і не козлам, а справжнім вовкам робите голоси, щоб вони співали як птахи, як янголи, як... Я не знаю, хто, що вони створювали якісь паралельні дива, але в цих дивах ми існували. І таким комплектистом був Чарльз Спенсер Чаплін. Мене абсолютно дивує і досі, чому він не українець. Ну так сталося, ну не можуть вже всі бути. Ну от Чарльз Спенсер Чаплін не українець. Але він одночасно актор, одночасно режисер, одночасно сценаріст, одночасно продюсер. І одночасно абсолютно геніальний композитор. Ці дві мелодії – це саме він, автор цих мелодій. Ну, це Джоплін, але не важливо, так. Да. Це рек-тайм Джопліна, але у Гершвіна ці штуки теж, і він теж грав, він цим заробляє, блях просто. І коли Тапер грав саме свої емоції і робив це класно і цікаво, то люди не зрозуміло, на що йшли в залу, чи послухати, чи подивитись. І так з'явився той жанр кіно, який ми знаємо. Всі найкращі фільми Чапліна демонструвалися, він на цьому наполягав, під його музику, яку він писав. І оце саме «Ліхтарі великого міста». А оця музика з фільму «Нові часи».